Сучасна жінка така стрімка, постійно кудись поспішає. Все швидше, біжить, квапиться. Знов біжить, не зважає ні на що. Робить швидко. Не бере до уваги те, що турбує. Закриває очі. Продовжує, не зупиняється. Не зважає на себе. Вдих, видих, вдих. Обстеження. Рак. Зупинка. І тепер за нею біжать її близькі та знайомі. Ті, кому не все одно. Реєструйся на пробіг у підтримку. Біжи за тих, кому це дуже потрібно. 3 жовтня, Київ, Веденга. З 26 вересня по 10 жовтня. Пробіг поруч з домом. Кожна 8-ма українка стикається з раком молочної залози. Присвятіть свій біг тим, хто цього потребує.